Друзі, я вас вітаю, всім доброго ранку. Ну що ж, робота над помилками по минулій риболовлі на фідер була виконана, і сьогодні ми знову з вами на Кременчуцькому водосховищі будемо ловити ляща. Сьогодні я взяв своє незаміниме, нічим я би сказав, ПВХ-відерко. Також я сьогодні з собою взяв 4-метровий садок, таку хазяйську прям подсаку, така здоровезна голова від Brain. І взяв з собою штекерну ручку під подсаку спеціально. Це Brain Scout. До речі, фідер я вже зібрав. Сьогодні буду ловити на один фідер. Не хочу навіть заморачуватись з двома. Сьогодні також будемо накармлювати точку, робити закормочне п'ятно і чекати, поки на нього зайде лящ. Так, зібрав я сьогодні Brain дистанцію. Це у мене 420-й фідер до 160 грамів. По прикормці. Дивіться, на минулій риболовлі дуже класно відпрацювала прикормка від Інтеркріль, це лящ шоколад. Сьогодні я також взяв з собою таку прикормку. Десь приблизно половинка пакетика була і ще цілий пакетик ми бабахаємо. Так як кормитись будемо, дуже гарно. Пусті пакети забираємо з собою і тільки так, ні в якому разі не залишаємо на природі. Так, далі, друзі, даємо в прикормку крупну фракцію. Під ляща крупна фракція – це саме те, що нам треба. Що під ляща, що під карпика, що під крупного карася. Це у нас мікс універсальний полуниця від 3K Baits. 3K Baits мене цього року виручає вообще дуже крепко. Ну і звісно ж, друзі, куди ж без Антарктик криля. Крилева мука. А от за що я вам і казав минулого разу. Отаке ПВХ-відерко. Тут на плитах на водосховищі просто незамінимий помічник. До речі, вірьовка ізначально була длинніша, я її собі там кусок брав, на що вже не пам'ятаю. Тому не знаю, достане, не достане. Ну так, трохи не достає. Треба волну ловити. Ого, чуть не поїхав. Ні, ну, дістав. Якраз з цього відерка будемо і руки мити. Тож, 1,5 кілограма прикормки я намішав. Тепер далі у нас по плану йде стартовий закорм. Остання кормушка. 1,5 кілограми у нас уйшло на точку. Ну що, всі нормальні люди вже давно ловлять, а я все кормлюсь. Ну, вже, слава Богу, закормився. Але знаєте, то там я дивлюсь, так наблюдаю, карасів достають в основному. Карасі непогані, такі, ну, 600, мабуть, грамів, ну, дуже хороші. Але ж таки, за весь цей час я по лящу бачив тільки одного. Ну, такого, кілошний точно там лящ був, може, підкілошний, ну, я вже таких лящами називаю. Оп, а от і наживочка під'їхала. Черь, опарик. Все як положено на ляща. Відразу збираю підсаку, тому що покльовочки тут дуже жорсткі. Вона може відбутись, ну, буквально через кілька хвилин після забросу. Після закорму, я маю на увазі. Так, у нас виходить штекерна ручка на підсаку 3 метри. Якраз саме те, що тут потрібно. Така здорова карпова голова. Ну, і під ляща вона те, що треба. Головне, щоб він сьогодні проклюнув. Та ось і перша наша покльовка. Ну, похоже на нормального козла. Зараз подивимось.
Да. А ось і початок. Ну, я ж вам кажу, ми своє ще візьмемо. О, це карась! Друзі, це карась, але подивіться, який розмір. Розмір цього кабана просто вражає. Гля. Ну да, це такий грамів 600, мабуть. Хлоп. Ну все, до води він добереться. Що, перезакинувся? Ну ви бачите, перша риба у нас карась. Не зовсім та риба, за якою я сьогодні їхав, але якщо будуть клювати такі, такого розміру карасі, ну, також не худший варіант. Єсть. Ну, це, друзі, я не знаю. Мені схоже більше на карася. Можливо, і підлящ. Але мені таке, як карась. Ух ти! Плотва. Дивіться, яка. Ну, плотва дуже брава. Таку можна і взяти. Друга нормальна рибка. Ви бачите, поставив закормочну кормуху. І зараз я на неї, можна сказати, ловлю. Не знаю, наскільки це правильно чи неправильно. Але, друзі, у мене є така підозра, що ми не чітко на точку стелем. Я робив от стартовий закорм і штук 15 вже кормуху, от так, саме таких, викинув. І у мене з кліпси шнур злетів. Тобто дистанція, я не знаю, я опасаюсь, що у нас дистанція десь пошатнулась. Я-то відмірявся 50 обертів, ну плюс-мінус, ви знаєте, це таке. Можливо, десь пару метрів я і провтичив. Тому не знаю, чітко на точку стелем чи ні. Поставив таку крупну кормуху, щоб, якщо що, зараз в процесі ловлі ще й підкормитись. Бачите, нарешті він підходить на закорм. Чи карась? А, ні, той, що нам треба. Цей по розміру. Бачите, який? Я навіть підсак не брав. Ну, такий, невеличкий. Може, грамів 500 плюс-мінус. Але це козлик, це саме підлящ та риба, за якою ми і їхали. Ні, ну зручно, дивіться. Кинув рибку і єсть. Не так, як на минулій риболовлі, що треба кожного разу спускатись. Плюс зручно то, що можна руки зараз помити. Це дуже важливо. Ну, так вже цікавіше. Нормальний такий козлик, але ви знаєте, сьогодні більше дріб'язка. Не то, що навіть дріб'язка, навіть плотва клює гарного такого нормального розміру. Плотва, карась, потім ще дві таких ладошечних плотви я бабахнув. І оце тільки яка там четверта по счету покльовка підляща. Не знаю, як він сьогодні стане на закорм чи ні, як ми попадаємо туди чи не попадаємо. 50 обертів, з кліпси злетіло, ну таке, не знаю, не дуже впевнений, що прям стілем на точку на одну. Може десь біля, метри там 3, може, ну максимум 4 від закормочного п'ятна, але ми ж таки також зараз кормимо
крупною кормушкою. Ні, батоніста плотва. Ще одна. Сьогодні вже була така. Ні, ну розмір плотви, звісно, ви самі бачите. Друзі, так, це він. А я вже і не сподівався. Викормив вже майже всю прикормку. Ого, ого. Ой, та це лящ. Це прям хороший екземпляр. Це явно за кіло. Дуже сильно давить. Прям дуже сильно давить і дуже сильно заводить. Я думав, на сьогодні вже все. Ой, красавець. Да. Дуже гарний екземпляр. Такого тільки спадсакаю. Акуратненько. Підходь, друже. Ну все, наш. Та це такий, да. Це прям, ну, дуже гарний. Кіло 300 точно. Фу. Дочекався. Гля який. Просто красавчик. О, дивіться. Да, я гадаю, трошки за кіло. Кіло 200 десь. Давай. Поближче вам покажу. Гарнюні. Да, це рибина цієї рибалки. Тому що, ну, плотва покльовує час від часу, але я вам її не показую. Ну, не на плотву ж приїхав. А цей прям... Зараз ми його зважимо. Так, ваги на місці. Кілограми в нас стоять. Кіло 160. Ну, це вже лящ, друзі. Це вже як не крути, як не верти. Це повноцінний лящ. Знаєте, ну, прийнято за кілошних вважати лящами. Так воно і є. Оп. Все. Ну, я вам скажу, це вже інша справа зовсім. Що у нас по часу? По часу у нас вже майже 9 година ранку, а в 9:30, я вам скажу, тут вже, як зазвичай, нічого робити. Але і сьогодні я вже думав, що все. Ну ні, ви бачите, проклюнувся. І проклюнувся доволі таки непоганий екземпляр. Там в мене прикормки вже залишилось зовсім мало. Зараз ставлю маленьку кормушку. Ну, на маленькій кормушці це ще на 10 забросів хватить 100%. Я сподіваюся, друзі, лящик не один зайшов на закорм. І ще хоча б парочку ми за сьогодні втягнемо. Та не вже підійшов. Ой, пацака уходить. Лящ підійшов. А пацака уходить. Вона нам ще знадобиться. Ні, ну це таке щось трохи менше. Карась? Ой. Хороший.
Ну такого карася тоже можно в пицак взять. Ой-ой-ой-ой-ой, есть. Ну це такий а-ля перший карась. Прям весняний всім карасям карась. Такого на сковородочку, та ти що? Гля, який монстр. Дивись, друзі. Ні, ну карасі теж зачетні. Я розумію, що ми за лящем приїхали, але подивіться на розмір цього карася. Просто красунчик. Так, цього кабанчика ми, звісно ж, теж до садка відправляємо. Рибалочка продовжується, і я б сказав, що вона от тільки-тільки набрала свої оберти. Нетипово, чесно кажучи, для цих містяків, тому що такий час тут вже кльов завершується. А сьогодні він тільки-но розпочався. Хорош. Покльовка, звісно, бешена. Більше схожа на карасьову. Ну да, і по відчуттям це не лящ 100%. Я гадаю, все ж таки карась. Ой, хороший карась, да. Бачите, сьогодні карасі прям розклювались. Та і карасі ж гарні. Такі карасі нехай клюють. Так, ну каші залишилось ще на раз. І то, якщо на шкрібу. Ну, а далі будемо вже без прикормки закидати. Ну, я гадаю, там на дні, де ми ловимо п'ятнишко, таке прикормки лежить нефігове. Що, в принципі, не обов'язково зараз кожного разу набивати кормушку. Ви бачили цю бешену покльовку? Просто фідер чуть в воду не полетів. Ну так тільки карась може клювати. Ну а хто ж ще? Ні, ну карасі, звісно, гарні. Та й покльовки, ви ж бачили цю покльовку? Просто жесть. Цей трошки менше, бачите. Ну, все одно, доволі таки непогані карасі. Сьогодні більше риба в разнобой клює. Їхав я цілеспрямовано на ляща, а в итоге, ну не знаю, таке. Асорті сьогодні виходить. Що по кльову? Я, можна сказати, майже з кльова і уходжу. Клює, в принципі, нормально, але клює сама плотва. Ти закидаєш навіть без прикормки в кормушці, ти закидаєш і в товщі, коли ще падає кормушка з оснасткою, у тебе вже починає хтось її оббивати. Потім лягає на дно, продовжує оббивати і через 10 секунд вже або нема черв'яка, або там сидить така трошки більше запалець плотва. Дивимось, друзі, що ми за сьогодні піймали. Плотву саму таку, ну, ладошечну, дрібну я повідпускав, щоб вона нам не портила картину. Таку батончика одного залишив. Дивіться, сьогодні в основному у нас клював крупний карась. Карася так, в достатки, можна сказати. Дивіться, які кабани. Оце гвоздь нашої сьогоднішньої програми. Гарний такий, закілошний лящ. Бачите, він вже бронзою віддає, от як він виглядає на фоні моєї руки. Так що, друзі, можна сказати, ми з вами ще й непогано половили. Ви знаєте, внутрішнє відчуття у мене таке було, нібито чуть ли не проліт, але ж таки ні. Коли я дивлюсь от зараз на ітог риболовлі, на оцю рибу, рибка, ну, дуже прям гарна. Ти що, таких карасиків пожарить? То я розумію, що сьогодні рибалка у нас з вами
відбулася. Друзі, дуже дофіга мене дивиться без підписки, більше половини. Тому, якщо ти ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйся, щоб не пропускати нові цікаві відоси. Коментуй це відео, став, звісно, лайк. Ну, а на сьогодні все. Всім пока!